У ревнощах вдарила чоловіка ножем у живіт. На вулиці Хімічній між чоловіком та дружиною після сімейного застілля виникла сварка. За інформацією правоохоронців, конфлікт виник через звинувачення жінки її чоловіку. Вона не витримала образ, схопила ніж та вдарила свого партнера у живіт. Його ушпиталили з тяжкими пораненнями. Наразі жінці загрожує до 8 років за ґратами. Помстився за конфлікт. В Успенській об'єднаній територіальній громаді 32-річний місцевий мешканець підпалив автобус і вантажівку односельця. Машини стояли біля подвір'я господаря. Він і повідомив про пожежу у поліцію. Наразі за вчинене чоловіку загрожує до 10 років за ґратами. І вже за 2 дні в Одесі відкриють міжнародний турнір з фігурного катання. Триватиме він до 23 жовтня. Наразі надіслали заявки вже 158 спортсменів з 11 країн, серед них Австралія, Польща, Великобританія та Україна. Боротимуться спортсмени за кубок імені одеського фігуриста, олімпійського чемпіона Віктора Петренка. Змагатимуться в одиночному ковзанні та спортивних танцях. А одеський гімнаст Рустам Ахмат виборов 4 медалі на всеукраїнських змаганнях. 2 золота та 2 срібла. Чемпіон у 17 років. Хлопець переміг у вільних вправах і на кільцях. Також він став 2-м у багатоборстві на перекладенні. І зазначу, учасники змагались за програмою майстрів спорту України. Наразі одесит готується до відкритого турніру в Києві. Він відбудеться 23 жовтня. У Крижанівці відбувся чемпіонат області з черлідингу та чирспорту. У змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів з різних куточків України. Наймолодші учасниці лише 3 роки. Призери змагань отримали медалі та зможуть позмагатись у майстерності з черлідерами з інших областей на Кубку України. Наймолодші спортсмени в нашій федерації – це 3,5 роки. От вони роблять перші кроки спортивні. Це хореографія, це класична хореографія, це маленькі акробатичні якісь елементи. Ну і перш за все це спортивна дисципліна.